My friends. Тема першого уроку – привітання. Сьогодні ми навчимося, як вітаються англійці. І вивчимо першу букву – letter A. Букву A. Привіт – українською. Hello – англійською. I am Jack. Я Джек. Hello. I am Jill. Привіт. Я Джил. Hello. I am Mary. Привіт. Я Мері. Hello. I am Bill. Привіт. Я Bill. Ось так при зустрічі друзі вітаються і називають своє ім'я. Hello, I am Jack. Hello, I am Jill. Hello, I am Mary. Hello, I am Bill. Пробуйте і ви. Послухай, повтори і скажи. Hello, I am Оленка. Привіт, я Оленка. Уявіть, що це ви. Привітайтеся. Hello, привіт, hello. Я, I am, я, I am. І називайте своє ім'я. I am Artem. I am Taras. I am Alina. Молодці. Letter A. Буквочка A. Має звук E. Широко відкриваємо ротик і називаємо, вимовляємо E. E. Apple. Apple. Спробуємо навчитися її писати. Візьміть ручки і зошит в руки. Будьте уважні. Знизу вгору. Ведемо донизу. І лінія. Велика буква A. І маленька. Буква A. Ще раз. Знизу вгору, вниз, паличка, і маленька буква A. Якось так у вас повинно вийти краще. Letter A, sound A, apple. Cap. Cap. Cat. Cat. Ant. Ant. Повторюйте. A. A. Apple. A. A. Apple. Cap. Cat. Ant. Повторимо. Привіт. Hello. Hello. I am Rolly. I am Polly. Goodbye, Polly. Goodbye, Rolly. Hello. Привіт. Прощавай. Goodbye. Goodbye, Rolly. Прощавай, Polly. Goodbye, Rolly. Прощавай, Rolly. Розіграйте пару. Пробуйте разом із своїм товаришем. Hello, Оленка. Hello, Jack. Goodbye, Jack.
Goodbye, Оленка. Goodbye, my friends.